Пане старосто, просимо благословенство. Хай Бог благословить, і я вас благословляю. Бог благословить, і я вас благословляю. Хай Бог благословить, і я вас благословляю. А що ж ви на вулиці стоїте? Не годиться в такий день на вулиці стояти. Проходьте до хати. Та вам щастя! Дай Боже здоров'я! Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Доброго дня! Здоров'я вам! Здрасті! Доброго здоров'я! Дай Боже, всі здорові були так от, да. А хто ви є? Звідки прийшли? Що шукаєте? Нас з біржі праці направили, кажуть, що у вас робота є. Ага, роботу шукаєте? А що вмієте? Може ми вам підійдемо? Та щось таке, що легше, дружки, тяжке ні. Та всі легше хочуть робити, а ви щось толкове, щоб нам підійшло? То пранник такий. Одяг можна прати, так. То колись прали. А то громад. Дуже прати. А то як би так, щоб бджоли роїли вулик, то ви... А, щоб гріти, щоб далеко не тікали. Щоб ви не тікали. Щоб ж би ще пригодили щось вам. Та покажіть, що то ви тим прати, ви міти вмієте. Ще тренували. Так, ну давайте. Ну, перестаньте. Ми тільки роботу якось не так було. Роботою, то нам таке не підходить. Або щось краще, або там щось друге шукати. Ми ще тренували. Так, то було краще. Ну, пробуємо ще раз. Пробуємо, може, щось. Зовсім інша справа. Такі працівники нам підійдуть. Нам якраз сьогодні таких не вистачає. Ну, ми почали дуже добре. Ми вчасно попали. Трохи на нюх, трохи на слух. Так ми прийшли. Ви знаєте, у вас вже чуйка така є. Так, а тепер би нам якогось клапу підпіти. Щоб ми навчили їх танцювати. Щоб вони під такий гарний працівник.
завезіння, що на рідня спальник, а по-моєму ти неділі, то не було варто. Коломійка, Коломійка, не лайка, не бойка, навіть тої Коломійки були Коломійка. Танцювали? О, віде, хлопчики, то як? Там просто заслужили. Я була сама, танцювала. Тримай, великі рости. Молодець. Добре, тепер трошки ще старше. Найсили береже. Ви нам точно підійде. Жалко, що вже підійде, отам вже контракт.